Господь з вами, І з Духом Твоїм! читання святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу призначив Господь інших сімдесят двох і послав їх по два перед своїм лицем до кожного міста і місцевості, куди сам мав іти. І він промовив до них: ниво велике, а роботників мало. Тож благайте господаря жнив. żeby wysłał pracowników na swoje żniwa. Idź, oś ja was, jak jachniać mimo wówków. Nie bierzcie z sobą ani torby, ni palecji, ni sandaliw i nikogo w drodze nie witajcie. Do jakiego tylko domu widete, z początku powiedz, myr ciomu domi. I kiedy będzie tam syn myru, spoczyne na nim myrwas. Коли ж ні до вас повернеться. В тому ж домі перебувайте, їжте й пийте, що там є, бо робітник хідний своїй винагороди. Не переходьте з дому в дім, і в яке тільки місто війдете і де б приймуть вас, їжте те, що покладуть вам. Оздоровляйте недужих, які там є, кажіть їм, наблизилося до вас Боже Царство. А коли в якесь місто прийдете і вас не приймуть, вийдіть на вулиці Його та і скажіть: навіть пил з вашого міста, що припав нам до ніг, ми струшуємо вам. Проте, знайте, наблизилося Царство Боже. Кажу вам, що Содому того дня буде легше, ніж тому місту. Слово Господнє. Слава тобі, Христе! Коли чую цю Євангелію, коли читаю цю Євангелію, я маю таке враження, що Ісус, так, якби був вчителем у школі і Він говорить до своїх учнів, що, що буде в майбутньому, що, буде, що вони треба зробити, які завдання, домашні завдання. А вони сидять і пишуть там всі те, що він каже. І насправді я би хотів, щоб ми сьогодні поглянули побачили на цю Євангелію в такий спосіб. Дивіться, що e, то, що Ісус каже, коли Він збирає, має своїх 12 апостолів. E, і, і ця цифра означає 12 поколінь Ізраїля. Наступна цифра, яку, про яку ми почули, це є 72 учнів. І ті, e, які займаються святим Писанням, вони кажуть, що це є. Цифра всіх місцевостей, країн, які на цей час, коли Ісус жив, були незнані. Тобто Він їх посилає якби до кожної країни світу, Він посилає їх на цілий світ. І уявіть собі, брати і сестри, що ви є там десь в цій групі учнів. Уявіть собі навіть цей момент, що ви записуєте собі те, що говорить Ісус. Коли слухаєте слів Ісуса, може в якому місці вам затруснася рука, в якому місці ви почали боятися, що треба йти проголошувати, коли почав приходити страх? Дивіться, що ми по-людському, ми є дуже слабкі, але нам треба прийняти цю правду, що там, де йдеш ти, йде з тобою Господь. Ісус іде біля Тебе крок за кроком. Він посилає, ти сам себе не посилаєш, ідеш там, часом, де ти не хочеш, але Бог тебе посилає, бо Він більше бачить на твоє життя і знає, що можеш зробити кращого. І мене дуже доторкає цей Євангеліє, бо знову Бог мені нагадує, що ти пішов за мною, а не я за тобою. I Ty idziesz tam, gdzie ja Ciebie posyłuję. I ja daję Tobie odpowiedni siły do tego, żeby Ty mógł służyć. I na sprawdzi tak jest. idę tam, gdzie win sam nie chce. Ale idę tam, gdzie on nie posłany. Zobaczcie, bracia i, i siostry, na przykład św. i Terezy. Ona jest pokrowytelką misji. A nigdy ona na misję nie wyjechała. Вона поступала до чернечого ордену кармелітанок, які ціле своє життя залишаються в одному місці. Вона навіть прагнула бути священником, вона хотіла відправляти Божу службу, вона мала так велике прагнення. Але вона шукала свого, свої дороги, в якої вона може насправді служити Богові іншим. І вона записала, що її місію. місію Є любов, щоб цю любов, про, цю, про цю любов говорити всім, і e, щоб сама могла старатися в цій любові жити. E, брати і сестри, e, хочемо сьогодні брати приклад зі святої Терези від дитяті Ісуса, що, може, і ми би хотіли виїхати десь на далекі місії, або так сильно проголошувати, або робити якесь інше добро. Але ми зараз знаходимося в іншому місті, де ми не, не, не до кінця хочемо. Але Бог каже: Ти йдеш за мною, а не я за тобою. Я тебе посилаю. І я даю тобі конкретне сили до того, щоби ти міг служити іншим і мені. Тому, брати і сестри, дякуємо сьогодні Богові за життя, за Прикласть Святої Терези, і за те, що вона, так як вона сказала. Що вона не перестане чинити добро на землі. Тому mm. е, слуху, хочемо вслугуватися сьогодні в це Боже Слово е, і йти за Ісусом там, де Він нас посилає. Амінь.